Без кришталевих туфельок, однак у вечірніх вбраннях студенти, викладачі та випускники Дніпровської політехніки кружляли в танці на балу. Щорічно вже 15 років поспіль університет проводить святковий вечір для своїх учнів. Хто цього разу завітав на бал та як готувалися його учасники, знає Таїсія Скрипник. Блиск конфеті та вечірніх суконь наповнює залу. 24 пари під живу оркестрову музику розпочинають бал урочистим полонезом. Для першокурсниці Даші виступ дебютний. Це все виглядає як сказка, це оркестр і люди. Я готувалася ще зими, шила платі, вибирала фасони, ткані. А от другокурсниця Яніна не хвилюється. Танці для неї – невід'ємна частина життя. Я сама хореограф, я вже 10 років займаюся танцями і хотіла б участвувати в такому глобальному мероприятии танцю красивого. У святковому вечорі можуть брати участь не лише студенти Дніпровської політехніки, а й випускники. Подружжя Дмитро та Юля танцюють в парі вже 8 років. Додають, для них бал став доленосним, адже на одному з них вони і познайомились. Я преподавала на цьому балу, тобто учила танцю, і Дмитрий був моїм учеником. Так ми познайомились. У нас, насправді, дуже багато пар потім виходить після балу. Вже з дітками потім приходять. Продовжують традиції наші. Учасників готує професійний хореограф Дніпровського академічного театру, опери та балету. У цьогорічній танцювальній програмі – полонез, віденський вальс, два повільних вальси, полька, танго та румба. За 5 місяців ми репетируємо. Це не професіонали, але вони приходять на репетиції з таким рвенням і з таким желанням, що всі складні рухи, якщо вони присутствують в постановках, вони учать, і у нас все добре, в кінці кінців, виходить. Родзинка вечору, продовжує Вадим, повільний вальс від викладачів вишу, які танцюють на студентському балу вперше. Це взагалі передача традицій. А готувались так, як всі. Звичайно, що коли ти танцюєш, то в принципі ти відтворюєш якусь частинку свого серця. Святковий вечір присвятили 120-й річниці Дніпровської політехніки. Таїсія Скрипник, Андрій Лисенко. Новини на Д1.